Вітаю, друзі. Знаєте, є такий прислів: це більше, ніж злочин, це помилка. Так от те, про що я зараз буду казати, це більше, ніж помилка. Це саботаж і зрада. Знаєте, я розумію, що Зеленський дуже хоче зробити проблеми Києву. Ну, не любить Київ Зеленського, а Зеленський дуже хоче отримати владу в Києві. Але ж не так цинічно і не за рахунок того, що кияни залишаться без тепла взимку. Знаєте, це просто якась потужна потужність. Я, коли прочитав ці новини, я відверто офігів, остаточно. Бо з'ясувалося, що з 1,25 мільярди гривень, які Київ виділив Державному агентству відновлення на підготовку до зими міста, сподіваючись на реальну допомогу центральної влади у закупівлі обладнання і створення резервної системи теплопостачання, так от цих грошей з більше ніж 1,2 мільярди витрачено нуль. Просто нуль. Не копійки. Як з'ясували журналісти «Дзеркала тижня», ці гроші кілька місяців просто гуляли по казначейських рахунках державних установ, поки місто не було змушено просто повернути їх до свого бюджету. Це все, що треба знати, як Зеленський та його ставленики зацікавлені, щоб взимку у Києві було тепло. Оголосити план стійкості змогли, а реалізувати його – ні. І це я ще не згадав ще один момент. Коли гроші на рахунках, то на них можна нараховувати відсотки. То може хтось захотів знову прибарахлитися, як це завжди буває. Пам'ятаєте переписку «Слуги народу» з заступником Міністерства охорони здоров'я? Він тоді написав: тут грошей стільки, що навіть онукам вистачить. Схоже, що вони вже своїх навіть не онуків, а правнуків почали забезпечувати. Хоча киян просто ігнорують. Це цинічно. Міська влада наївно сподівалася, що центральна влада виконає обіцянки і допоможе Києву підготуватися до зими. А казначейство, Мінфін та інші держструктури весь цей час гралися у бюрократичний пінг-понг, перекидаючи гроші і відповідальність один одному. Це треш, це ницість, це, я не знаю, як назвати, це невігластво і некомпетентність або навмисні дії, коли хтось хотів зробити гірше Кличку через те, щоб зробити дискомфорт киян. Хоча це не дискомфорт. Це зробити, надважкі умови взимку. Чиновникам якось не приходило в голову, що вони разом зі своїми сім'ями теж будуть мерзнути або тікати з міста, якщо опалення в Києві не будуть. І тут варто згадати, чому бідні? Бо дурні. Чому дурні? Бо бідні. Так от у нас тут той самий випадок. Але тут ще треба додати. Всі знають, що між Кличком і Зеленським конфлікт. Зеленський хоче усунути Кличка. Кличко там якось відбивається. До речі, в мене до Кличка величезна кількість питань. Але я, як киянин, буду голосувати на виборах. І там покажу свою позицію. А тут те, що відбувається, це якийсь лютий треш. І коли кияни через недолугість або навмисний саботаж центральної влади та агентств з питання відновлення проігнорували потреби міста, я не знаю, як це сказати навіть. Я просто не знаю, як навіть це оцінити. Раніше, хочу пояснити вам, на засіданні РНБО було досягнено домовленості, що міська і центральна влада поділять весь обсяг робіт між собою навпіл. Київ знайшов фінансування, реалізує більшу кількість проєктів цього плану стійкості, а з'ясувалося, що центральна влада не здатна навіть освоїти ті кошти, які їй передала столиця. Я вибачаюсь, це вже дно? Чи вони будуть пробивати ще нижче? Ні, я розумію, що у бункері Зеленського буде світло і тепло, але можна ж було не лише про себе думати, але навіть на це шоумени не здатні. Шоумени і тих, кого шоумен поставив на посади. Взагалі, давайте відверто, ми ж всі пам'ятаємо, як Зеленський робив фоточки, коли в темряві він сидить в кабінеті, в офісі президента і показує, світла немає, тільки палився. Пам'ятаєте на чому? В нього комп'ютер працював. Так, світла немає, а комп'ютер працює. Мабуть, магія або якесь зачароване слово. Хоча, відверто, ми ж
вже чули неодноразово заяви, які не мають нічого спільного з реалізацією. От, наприклад, Зеленський з приводу цього ж каже: ми не збираємось здаватися цієї зими і не дозволимо нікому здати нашу країну, тому ми будемо боротися кожен на своєму місці. Це Зеленський заявив під час представлення нового секретаря РНБО Клименка. От я впевнений, що особливо потужно боротися на своїх місцях буде агентство відновлення, яке, до речі, контролює Олексій Кулеба, той, який дуже близький, дуже близький до Єрмака. І сам Єрмак, і, звісно, Вероніка Феншуй Офіс. От так точно переможемо, і кияни будуть з теплом. Чи ні? В мене просто запитання, на яке я хотів би отримати відповідь від нашої влади. Бо це треш. Треш. І постійні гучні заяви, які не мають ніякого відношення до реальних подій і реальних змін. Ну от він заявив, будуть висновки. Пам'ятаєте, як він вже раніше заявляв? Я нещодавно дізнався, що дехто не підписав угоди, технічну документацію, і через це Україна не отримала Петріоти. Я вибачаюсь. А те, що Україна не отримала Петріоти, всі розуміють, що це чиїсь життя. Хтось за це відповів, хтось сів, чи отак пальчиком зробили, і, може, догану навіть виписали. Ні, я розумію, що Зеленський вже запланував взимку жити або в бункері, або в себе в Кончезаспі, де тепло і світло будуть 24/7. До речі, в сусідньому доміку буде жити Єрмак. Я не знаю, чи буде світло і тепло в династії, бо поки ми досі не можемо з'ясувати, хто ж той Вова, для якого будують дім в династії, коли там є вже дім Андрія Єрмака, Тимура Міндіча і Чернишова Олексія, того віце-прем'єра, тричі отримавшого підозру в корупції, і дивним збігом обставин є він ще й кумом Зеленського. То в мене запитаннячка, там буде теж тепло чи ні? Якщо буде, то можна одразу завозити туди українців і киян. Бо поки я спостерігаю просто страшну і ганебну ситуацію, коли, на жаль, проголошуються дуже яскраві гасла, і, до речі, давайте відверто, з неймінгом у Зеленського все супер. Все супер. Навіть коли він оголошує щось дуже чудове. Ну, наприклад, всі пам'ятають, що 25 червня він оголосив, затвердив 40-денну операцію СБУ, яка має спонукати Росію завершити війну. Вибачте, що цікавилось у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. А як пройшла 40-денне спонукання Росії до кінця війни? Так само, як план перемоги Зеленського, чи як от зараз цим планом стійкості, коли навіть гроші не змогли витратити, гроші, які є, не змогли закупити ані обладнання, ані запропонувати рішення, а не реалізовувати те, що заплановано. Ви розумієте, наскільки вони дебіли, якщо вони не можуть використати гроші, які є в них на рахунках? Зеленський вже прозвітував, до речі, про результати цього самого примушення до миру, до кінця війни. Чи зразу перейшов до наступної 100-денної операції по рішучому примушенню до миру? Взагалі, от давайте відверто. З неймінгом, з назвами ці от плани перемоги, плани рішучості, стійкості, незламності, в них все добре. От дійсно добре. А з реалізацією, що таке лайно? Ну тому що шоумен завжди залишається шоуменом. І підготовка, його рівень, його підготовки, а готували його, хочу нагадати, в клубі веселих і кмітливих у Москві, у Маслякова, і на каналі 1+1 у Коломойського, залишається на тому ж рівні, а не на рівні державника, політика і людини відповідальної. Де йому байдуже на всіх, окрім себе. Ну, може, ще на Єрмака. Взагалі, ще раз кажу, з неймінгом в нього все добре. А от з реалізацією цих планів стійкості, так як з обіцянкою в 3000 ракет до кінця 25-го року. Обіцянка була, а ракет ні. Тому те, що зараз відбуло, вимагає 3 моменти. Перше, відповідальності тих, хто не спроможний реалізувати поставлені перед ними задачі. І не ню-ню-ню або догана, а карна відповідальність. Друге, негайно виправляти ситуацію. І третє, ті люди, які знаходяться на цих посадах, повинні бути не тільки звільнені, а й відповідати, а на їх місця повинні бути призначені ті, хто зможуть впоратися з поставленими задачами. Хоча ми ж пам'ятаємо, що Зеленський призначає тільки тих, хто лояльний, а не тих, хто розумний. Бо
розумні за Зеленського, Зеленському не подобається. На жаль, поки так. Тож, скоріш за все, Київ вже має проблеми на зимовий період. І це стало відомо, на жаль, зараз. Висновки робіть самостійно. Бо вони вам запропонують виїхати з Києва, замість того, щоб запропонувати вирішити проблеми. Бачили очі, що купували? Хай тепер хоч повилазять. Ну що, друзі, я дякую вам, що дивилися, поставили вподобайки, підписалися, поширили відео, прокоментували, до речі, що ви думаєте зі всього цього. Але найголовніше, ще раз кажу, нам треба підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднутися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо тільки ЗСУ може дати гарантію того, що Україна буде майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє, щоб відбулися зміни, і щоб замість влади невігласів і злочинців з'явилася нова влада державників і розумних. Бо якщо це не з'явиться, на Україні може ставити хрест. А ми не маємо на це права. Тому я вірю в зміни на краще і вірю в те, що так і буде. Дякую вам. Па-па.